Шановні здобувачі освітнього рівня магістр професійної програми «Сценічне мистецтво». До вашої уваги дисципліна вибіркового циклу «Основні тенденції розвитку сучасного українського театру». Після завершення навчання в нашому університеті ви підете працювати до театрів України. Їх дуже багато, вони різні – національні, академічні, муніципальні, недержавні. Такі, що плекають переважно єдину естетику або спрямовані на невпинний експеримент. Пропонований мною курс допоможе вам краще зрозуміти новітні тенденції розвитку драматургії, режисури, акторського мистецтва і форматів театрального виробництва. Ви осягнете закономірність старих, успадкованих від часів СРСР, проблем сучасного українського театру та нових, пов'язаних з економічними викликами часів незалежної України. Також у вас буде можливість розібратися у нових форматах театру, покликаних до життя російським вторгненням в Україну 2014 року. Водночас з тим, пропонована дисципліна допоможе вам осягнути звершення нашого національного театру на євроінтеграційному шляху. Все це, без сумніву, полегшить справу осмисленого входження молодого фахівця до театрального процесу.